Слава Україні! Героям слава! Ну що ж, ми продовжуємо, дорогі друзі. Команда Style зараз зіграє з командою Titan Style. Бірюзовій формі команда Титан у чорно-білій. Давайте до складів команд, поки ми не розпочали за стайл. Вони сьогодні господарі зіграють у воротах. Денис Карпушевський, захищати його будуть Роман Сад, Андрій Вишневський, Євген. Євген хто? Не може розібрати, перепрошую. Іван Сухонос, Владислав Табаченко, Віталій Русецький та Валерій Урошин. А ось під четвертим номером не можу розібрати. Ну, зараз уточнимо прізвище. Під четвертим номером грає. Гаразд, за команду «Титан» зіграють у воротах та капітан команди Павло Ковальчук. Захищати його будуть Георгій Міндро, Віталій Стритович, Микола Перерва, Андрій Данішевський, Бумур Таїб, Владислав Шапочка, Олександр Ковальчук, Андрій Васильчук та В'ячеслав Перепьок. Женя! Жень! Підкажи, будь ласка, як правильно читати твоє прізвище? Васянович. Васянович. Так, супер, дякую. Під четвертим номером за команду Style зіграє Васянович Євген. Зараз уточнив одразу у нього. Як гарно зараз! Таїб забиває свій перший м'яч одразу на перших секундах цього матчу. Передачу йому віддавав якраз Шапочка. Владислав. Он потом поставит. Потом поставь. Не. Табаченко. Та і відбувається. Откройте! Да, справа фланг свободен. А дома кто? Стайл. Это все знает, замена все знает. Ну и уже у нас 1-0 на користь команди Титан. Миндро тим часом, забігання від нього. Карпушевський якось необачливо діє. Георгій, Шапочка. Пробував по воротах, блокує зараз команда Стайл. Перепьолкін помиляється, Табаченко перехоплення від нього, але Перепьолкін одразу в боротьбу. Вишневський на Табаченка, супер, є Сад зліва. Табаченко направо вирішає віддати, але на Вишневського м'яч не проходить. Ніже, ніже, пане, звичайно, ніже. Вишневський. Табаченко. М'якесенько зараз віддавав на Сада. Не вийшло, м'яч до Романа все ж таки доходить. Сад, п'ятий, як гарно, Табаченко. Простріл вже треба від нього. Свій м'яч. Прогавив зараз Владислав. Міндро, Перепьолкін одразу на Георгія. Тільки зараз ні, не пройшло. До речі, Міндро та Сад, Роман, колишні партнери по команді КІСІ. Починали вони грати саме на турнірі за КІСІ, як Сад, так і Міндро. Ну, ось бачите, після 4 років на турнірі все ж таки так доля трошки розділила. І зараз вони грають один проти одного. Ну і що про Романа, що про Міндру, я можу сказати, що достатньо вони прибавили зараз
у грі. Георгій взагалі зараз друге місце посідає по таблиці бомбардирів турніру. Сухонос, ні, віддавав передачу на Вишневського. Вишневський пробував і заробляє кутовий для своєї команди. Сухонос, Табаченко. Одразу шапочка проти нього, ну і тут Міндру також. Табаченко. Насада жорстко проти Перепілкіна, але залишається з м'ячем команда. Стайл, але ненадовго. На жаль, ненадовго. Нова четвірка вийшла на поле у стане команді «Титан». Ось так вони вирішили четвірками змінюватися. Косецький пробуває по воротах, блокує цей постріл. Вишневський. 6 хвилин ми вже зіграли в першому таймі. Хвальчук помиляється, втрачає м'яч. Данішевський помиляється. Асянович на Вишневського. А є сад Роман, ну занадто довго зараз Андрій віддавав цю передачу на Романа Сада. Ну, що було вже, то й було. Стратович. Данішевський. Ковальчук не проходить передачі зараз на перерву. Рапошевський далеко вперед. Русецький м'яч приймає через назад. Асянович. Вишневський. Ой, проходить ця передача на Русецького. Розгортається десятка. Стійка зараз рятує команду «Титан». Трапляє м'яч у Стритовича. Данішевський. Боротьба від нього. Сад Роман. М'яч забирає. Сад Роман з м'ячем може пробити. Ні, ну вже сам малював це падіння. Це м'яч вибивається. Трохи, Ром. Багато возьми. Сад. Табаченко вже вийшов на поле. Данішевський, Стритович проти нього. М'яч вибивається майже. Знову Табаченко. П'ятою намагався, але ну, трошки так м'яч прокинути. Але відбивається титанівці. Ковальчук на Стритовича. Сад Роман вже там. М'яч вийшов за межі поля. Це аут для команди «Титан». Близько до воріт зараз для команди «Стайл». Нагадую, що генеральний спонсор нашого турніру – «Файна форма». «Файна форма» – ключ до вашої індивідуальності. Ну і на камері з вами Євген Лавренов. Ще раз нагадаю вам, дякую, що дивитесь наш турнір. Дякую, що слухаєте нас. Це дуже приємно. Щось я на початку цього матчу сказав про склади команд, а ось про себе та про нашого спонсора турніру трошки запам'ятував. Русецький тим часом з м'ячем. Ковальчук проти нього. Ковальчук тут виходить переможцем в цій ситуації. Аут для команди. Стайл пробуває сад. І це кутовий знову для зелених. Сад. Мудряється Роман там пробити по воротах, але, на жаль, в рамку не влучає. І що у нас? Невеличкий тайм-аут для команди «Титан». Я понял, что
твоя задача. Ви приймаєте, вже. Щоб потягнути хоча б ігрока. Так, чого ви не вмієте? Ви мені лево оформлено, бігайте. А ми вже беру, і ось так. У мене буде ще цей тут лежа, я буду. Здравствуйте, бігайте. Йдемо далі. Ну, дякувати, що сьогодні, да, ось така спека і є вітерець, тільки що знайно прочитав, що в Києві небезпечне метеорологічне явище, пориви вітру від 16 до 20 метрів в секунду. Ну, це достатньо так жорстко багато. Але, ну, нівелюється це все спекою. Табаченко з м'ячем. Закид туди, в штрафний майданчик команди «Титан», але Ковальчук на місці. Ковальчук, Павло захищає свої ворота. Табаченко знову прибирає Ковальчука Олександра, Сухонос. Росецький! Сьогодні, до речі, немає Ністора Артура. Також основна така сила команди «Стайл». Ну, зато, що можу сказати, «Титан», Міндру, от яка людина, і Ковальчук, і Міндру, хто робить роботу над помилками, да, як то в школі було у нас. Першому Росецький майже по м'ячу, не влучає. Роботи над помилками. В першому турі зібралися їх там всього 4 чи 5 людей, чи 6, щось таке. Вибачайте. І Міндру одразу тоді в коментарях після матчу і сказав, що будемо виправлятися, будемо запрошувати ще людей до команди. Ну і от сьогодні і 4 попередніх тури ми бачимо, що у «Титан» стабільно дві повноцінних четвірки грають. Це на користь «Титану», що можу сказати по турнірній таблиці, на якому вони там місці йдуть, я не дивився давненько вже, але що можу казати, що Міндру на другому місці у списку бомбардирів турніру. Це про щось докаже. Ось. Ну і старі знайомі. Андрій Васильчук. Ну, можу сказати, що ми разом працювали з ним, але ж наші два офіси були дуже-дуже поруч, і знайомі ми вже з ним 4 роки. М'ячем. Корнер для команди «Титан». Васильчук. Помиляється Андрій. Одразу контратака проривається Перепьолкіним. Ковальчук. Міндру з м'ячем. Георгій може пробити на дальню стійку. Прострілював там одразу. Вдвох гравці «Титану» були. І що у нас? Знову котовий для «Титанівців». 1-0 у нас так рахунок і залишається. 9 хвилин до кінця. Карпушевський необачливо, але грає. Пасянович, Сухонос. Ну, прийняв м'яч взагалі якось так незрозуміло спиною до воріт. Перепьолкін з м'ячем. Сухонос залишає м'яч. Сухонос пробує в воротах. Табаченко. Ну а чому одразу не пробити Владислава? Ми тут пробуваємо. Курошин. Бумур та і помиляється, але Ковальчук допомагає. Бумур. Гарно на Міндру, але тут не доходить м'яч до Ковальчука. Помиляється Андрій. Необачлива передача від нього. Рошин. Табаченко. Ой, як гарно. Ні, Ковальчук Павло забирає. Умур на Ковальчука. Ковальчук. М'яч прийняв, а от обробити його. Ковальчук.
п'ятою, там нікого немає. Перепілкін перехоплення, постріл від нього. Ковальчук знову Перепілкін. Ні. Корнер для команди «Титан». 7.5 хвилин до кінця. Ковальчук. Ще одна спроба. Бумуртаїб. Пробуває Карпошевський на місці. Одразу скидання. Жорстко. Ну, Васянович до м'яча не дістає. Міндрів все правильно зробив в цій ситуації. Корпусом відтиснув свого опонента Ковальчук. Рошин. Помилка від нього, але м'яч залишається для команди «Титан». Вишневський. Куди, туди, кудись, незрозуміло. Сад Роман. Вишневський. Сухонос. Рошин. Дотик зіграв з ним. Ковальчук перехоплення від нього, але у Рошин. О, жорстко. Уважно з ігроками. Ну що, Сухонос буде. Новий спробувати. Є Вишневський, є Урошин, є Сад. Сухонос. Пробуває сам поворота. Ковальчук на місці. Перехоплення Миндру. Бережненько так. Гарна передача зараз була від Шапочки, але занадто сильно для Вишневського була ця передача. Перепрошую. Стой! Я! Подавай, быстрей! Лах тут! Перепілкін стійко рятує зараз команду «Стайл». Миндру! Забуває команда «Титан». На нашому стрінці. 2-0. І не жаді, чи їх. Центр. Ну, для Георгія зараз важливо забувати м'ячі. Вийде на перше місце в списку бомбардирів. У нас 4,5 хвилини до кінця першого тайму зараз. 0-2 на користь «Титану». Песецький на Сада, Роман. Шапочка. Розстріл, а ні. Стритович також пробував поворотах, але прогавив тут свого опонента. Ковальчук м'яч забирає. Русецький там достатньо швидесенько реабілітувався. Стритович. Шапочка є зліва, але Ковальчук Олександр на м'ячі. Карпошевський тягне цей м'яч. Стійка. Вже четверта стійка, якщо не помиляюсь, за тайм для команди «Титану». Не щастить щось їм вразити ворота. Ніже, Саша, ніже, хай розігрую. Вишневський. Табаченко. Русецький. Далі. Забіжи! Шапочка з м'ячем. Міщиться в центр, проти Табаченка відійшов. Шапочка. Помогите ему!
товариші, ну був! Забирай, гляньте, свіскай! Андрюха, ВНТ! Мам, так він ззаді б'є п'ятку, він ж не то, що новину. Сзади, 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 сзади! Оля, сзади! Там я боюсь, але воно не ногу. Шневський з м'ячем. На Русецького передача не проходить, шапочка перехоплення від нього. Ковальчук на підхваті. Одразу на Стритовича. Тут Табаченко корпусом перекриває. А знову для Стритовича, як і минулий раз. Сонячне сплетіння знову Стритович отримує. Ну, дай грай, не дай вийти. Умніка, от оно. Стритович тут захищає свої ворота. Далі аут для команди Style. Сад Руман вже на точці. Сад. Розгортається Роман, вибуває у нього. Данішевський цей м'яч, Данішевський з м'ячем. Ах, підслизнувся, небачливо, 20-й номер, але залишається з м'ячем команда Титан. Стритович. Це не постріл для Карпушевського, Мішневський м'яч не приймає. Данішевський, Ковальчук. О, як гарно прибрав зараз свого опонента. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, це, на жаль, як казав мій колега Костянтин, не потрапив у тенети Ковальчук. Ковальчук вибуває цей м'яч. Голови б'є. Сад. Вишневський. Якесенько на Табаченка. Владислав в центрі поля, ні, через назад. 39 секунд до кінця. Якесенько туди. Пасянович. Хорош, Андрюк, тільки не пускай завтра. Корнер для команди Стайл. Ну, останній, мені здається, епізод зараз в цьому таймі. Якщо Титан не зробить перехоплення і не зробить контратаку. 15 секунд. 0-2 рахунок на користь команди Титану. Нагадаю, що генеральний спонсор нашого турніру – файна форма. Файна форма – ключ до вашої індивідуальності. Це самий прекрасний арбітр на турнірі. Понятно, нам нічого пророчить. Там можете поражити. Спасибо, ти настоящий. Пробийте, блядь. Вода просто пробийте. Ти не дишись, як тінечок. А там футбол у меня Я тебе говорю, водичку, это мне спасибо. Экономим, блядь. Нет, спасибо. Воля на замене. Пацаны, кто вышел? Настройте, пожалуйста, табло. Один. Катайся.
Ань, провожай, провожай. Так, ну, поїхали. Другий тайм у нас розпочався. Поки що для команди Style все не так казково, як це могло бути. Програють вони з рахунком 0-2, але за 20 хвилин, я думаю, можна все вирішити в цьому матчі. Ковальчук пробиває, Карпушевський, ну, це корнер для команди. Для команди Титан досі пророкував тут один з арбітрів, що команда Титан може при таких всіх розкладах навіть програти цей матч. Не можу я розділити з ним цієї думки. Зовсім не може. Мені здається, Титан втримає свою перевагу і зможе навіть ще декілька м'ячів покласти. Стайл, звісно, на свій м'яч 1-2 награв, але я не думаю, що вони зможуть сьогодні вийти уперед. Це чисто моя думка. Суханос. Уроша. Васянович. Васянович, Ковальчук проти нього. Ні. Васильчук, перепрошую. Васильчук якраз був трошки позаду. Васильчук відіграв, вибивають м'яч на аут. Рошин, знову Васянович, знову Васильчук. Ну, Титан тут необачливо якось діяли, вирішили змінитися одразу після 3 хвилин. Ой-ой-ой-ой-ой, Перепьолкін! Забиває свій м'яч. Ось і нова четвірка. Ну, Данішевський забуває, не забуває, а віддає гарну передачу. Зараз 20-й номер на Перепьолкіна. Розрізав одразу оборону, всю оборону команди суперника. І 0-3 на користь команди Тита. Суханос пробиває, там Стретович м'яч цей блокує, знову Суханос. Русецький м'яч не приймає. Ну і Табаченко одразу йому висловлює, що я йшов на цей м'яч. Мені треба було залишити. Перепьолкін залишається з м'ячем. Данішевський. Ой-ой-ой. Васянович. Ну, підслизнувся на м'ячі і коліном отримав по потилиці. Русецький. З м'ячем Русецький проходить одного, другого. Русецький пробуває Ковальчук на місці. Табаченко, перехоплення від нього. Владислав залишається з м'ячем, може залишитись тут. Табаченко корпусом трошки проривається к штрафному майданчику. Ні. Ну, кричав Ковальчук, чому там не послухав його перерва. Стретович. Не точно. Васянович. Табаченко. Сухонос. Забарився трошки Сухонос. Ну і схвалив там на перерві. От зараз, ну мені здається, і Титан починає занадто швидше змінюватись. Ну зрозуміло, спека, вона дає своє.
Ой, як гарно, знову шапочка на Перепелкіна. Ні. На цей раз не влучає по воротах Перепелкін. Сап. Давненько його не було на полі. Пасянович. Женя корпусом прикриває цей м'яч. Далі. Сухонос. Мішневський. Сад. Залишає м'яч Мішневському. Сухонос пробиває і забуває свій м'яч. Ось так невеличкий рикошет від шапочки. І м'яч забито. Ось якось так реагують команда Стайл. Ой-ой-ой, Васянович залишається з м'ячем, насада, передача не доходить мейн-дротами, туди вже Перепелкін вибиває м'яч, команда Титан. От Табаченко з Русецьким настільки там розмовляють про епізоди, котрі у них були, і настільки Табаченко зараз в цьому діалозі, що навіть не звернули увагу на те, що їхня команда забила зараз один гол, один м'яч. Перепелкін та і Бумур помиляється, Васянович проти нього, ну Бумур притримував. Пробиває Васянович, влучає м'яч в стінку, перепрошую. Знову Васянович з м'ячем, Євген. Бумур проти нього і вибиває м'яч та 12,5 хвилин у нас до кінця цього матчу. 1-3 на користь команди Титан. Міндро, шапочка, м'якесенько. Ні, Вишневський тут як тут, знову Вишневський. Сад. Ну, занадто довго. Карпушевський. М'якенько на Вишневського, але це занадто було високо. Для 15-го номера. Ось Руцецький. Після установ Табаченка. Поймав сьогодні кура. Повнімательніше. Не сиди мені за гарантію. Крем дать там, крем там. Шапочка. Ах, прочитав тут Сухонос його задуми. І м'яч вибиває за межі поля Перепелкін. Мейндру не досягає мети, не досягає м'яча. Нагрузилось, так и сердце берут, нельзя. Ты должен когда поменялся, тихо ходить. Да. Сад, Табаченко. Чего ж когда ты снова сад. Роман. Помиляється Сад, контратака для Титану, 2-1, шапочка вже горить. Ну, мені здається, трошки занервував Мейндро. Ну що ж таке, Перепелкін, В'ячеслав, що не так? Вже втомився, якщо втомився, треба сісти. Ох, який прекрасний вітерець сьогодні, спокійну погоду. Табаченко на правому фланзі, простріл від нього. А хто на дальній стійці буде стояти? Нікого немає взагалі, але заробляє котовий для своєї команди Табаченко. Карпушевський як може підганяє своїх партнерів по команді, що треба швидше. 10 хвилин залишилося, а рахунок та по факту такий, як і був 10 хвилин назад. Васильчук, треба грати Андрію. Трошки заварився і вже момент прогавив зараз 11-й номер команди Титан. Русецький сам проходить по флангу. Русецький простріл треба на дальню стійку. Тут нікого немає. Мені здається, у Табаченка була рука. Що за необачливий пас зараз від Андрія. Перепелкін 3-2 вихід. Перепелкін зміщується в центр.
Сухонос прочитав знову всі задуми команди «Титан». «Титан» в атаці, бо Муртаї помиляється. Мейндро. Пьолкін. Отримує передачу Андрію. Вибачте, будь ласка, невеличкий витірець у нас. Меридіаном мені прям протокол дуває. Табаченко. Васянович через назад, Сухонос. В'якенько знову на Васяновича. Треба наздоганяти Табаченко! Простріл від нього по воротах. Але, на жаль, занадто високо, і це тайм-аут для команди «Титан». Я взяв, Артур, і спіши, по ту минуту, у мене є... Генеральний спонсор нашого турніру – файна форма, ключ до індивідуальності. Да, Сашко, я з тобою максимально згоден, чи сьогодні ти там злагоджено грає. Ось і не бажано втрачати зараз свою перемогу за ці 9,5 хвилин, котрі у нас залишились тут. Біля ігроча. Що відбувається зараз? Помиляється зараз перерва, якщо не помиляється. Да, перерва помиляється, але Ковальчук на місці. Ковальчук також неправильно скидає. Сад Роман. Васянович забувається. М'яч бери! Забирай м'яч, президент. Засвіскай, грай. Хто ж сказав, хто ж сказав? Алло, Давай. Сад забиває свій м'яч, рахунок стає 2-3 на користь команди «Титан». Це вже дзвіночок. Ще 8 хвилин грати. І один м'яч всього розділяє зараз команди. Помагай. Васянович, Сад помиляється. Хорош. Роман залишається з м'ячем. Сад на дальньому фланзі від нас. Сад Роман розгортається. А на дальній стійці нікого немає, не встигає до Вішневський. У нас наступний матч. Розумію, команда тут розіграє з командою Security. Якщо не помиляюсь. Давай, ззаді, ззаді, ще чуть-чуть. Здорово. Ковальчук м'яч не приймає. Розворачуй, давай, давай дальню. Давай сюди ширину, дай, дай, дай. Масянович через назад, Русецький. Бігайте, Андрюха біжав, Андрюха біжав. Здорово, Андрій, вставляй. Здорово! Ендро, треба грати зараз. Георгій з м'ячем прорвається в прямому флангу. Треба простріл. Ковальчук! Є м'яч. Давай, довели! Ще один. Ну. Саша, центр, забирай! Ось, Мендрю стає не тільки бомбардиром, але й правильні передачі віддає гольові. Перепрошую, ну що, у нас Данішевського м'яч потрапляє в руки. Що у нас? Одразу зауваження отримає лава запасних зараз. Для «Титану» зауваження.
І що у нас? Васянович. Васянович і Табаченко є. Васянович більше так під ліву, Табаченко більше під праву. Що у нас буде? Васянович! Забивай його. М'яч забрати буде! Не відпускає стайл своїх опонентів. Не може. Давай, не, давай. Фазі, акуратно. Права. Орова! Та й Мурс залишається з м'ячем на Мейндро, Георгій пробуває. 5 хвилин, один м'яч розділяє зараз команду від паритету. В сьогоднішній грі. Ну що, Стайл зможе дожати своїх опонентів, щоб вирівняти рахунок та вийти вперед. Подивимось зараз. 5 хвилин у нас будуть дуже спекотними, не дивлячись на цю погоду, котру нас зараз Табаченко. Ой-ой-ой-ой! Не влучає по воротах зараз. Отримує Табаченко жовту. Ну тут же за розмови, за не дуже гарну лексику на полі. Помуртаїб, Сухонос проти нього. Сухонос, ну, достатньо важкий гравець. Залишається з м'ячем Стайл. Ні, перехоплення від Данішевського. Стретович, Помуртаїб. Міндру, гарно, в один дотик на Данішевського. Не встигає двадцятка команди «Титан». Сухонос. Центр. П'ятою необачливо, але Васянович м'яч передає через назад. Сухонос, знову Васянович на фланзі, там проти нього Данішевський. Отримує по коліну, але це кутовий для команди Стайлу. Да, все одразу Данішевський на заміну, щось з коліном не те, вирішив відпочити. Шапочка замість нього. Контратака, Міндру, Карпошевський робить сейв, сад Романа підхватить, шапочка проти нього, знову Міндру, Міндру. Ні, Карпошевський м'яч вибивається таки, перепілка вже у кадрі, вже він на полі, готовий грати далі. До побачення, моя дочка Ковіпола. Шапочка Міндру, розіграли, Міндру пробуває, Бумур, Таїб. Не встигає. От бачу на другому полі розминається команда Security. Я бачу, як. Ой, Бумур Таїв забиває ще один м'яч. Шапочка ще одного льову робить. Та блять, а ти з ким стояв? Куди ви вдвох біля нього стояли? Відкрили. Закривайте ворота. Права є. 3-5 на користь команди. Так, я вибачаюсь, трошки рахунок не змінив. Десь у грі, вибачте, будь ласка. 3-5 на користь команди «Титану». І що можу сказати? Да, ось ти що казав хвилину назад. Бачу, що на другому полі розминається команда Security. Я бачу, що вони також зробили роботу над помилками з минулого туру. Я нагадую, що в минулому турі Перепьокін! Все. Можна сказати, що команда «Стайл» трошки посипалась. Ви вдвох просто так стояли. Я думав, ви вдвох вам роботу. Ну, Павло Ковальчук зробив асист в цьому випадку. Знову контратака для команди «Титан». Шапочка Васильчук пробуває по воротах. Карпашевський на місці. Дадуть мені сьогодні про секюріті щось сказати чи не дадуть? Зробили роботу над помилками і вже я 2, 4, 6, 7, 8 людей бачу на полі за секюріті. І вважаючи на те, що вони минулий раз чи в один м'яч програли, чи в нічию зіграли з газовиком, якщо не помиляюсь, да, з газовиком, то
Я боюсь представити, що буде зараз, коли їх такий повний склад. Хоча, знаєте, воно ж може бути так, що коли більше людей, і гра може не піти. У нас 50 секунд до кінця. 3-6 на рахунку у нас на користь команди «Титан». Миндро з головою пробував. Право, в рамку воріт. 3-6. Я думаю, доля матчу сьогоднішнього вже вирішена. Команда «Титан» одержує тут перемогу. Хоча команда «Стайл», вони намагалися сьогодні робити все, що тільки можна. Ну, я думаю, якщо ще декілька турів, можливо, декілька тренувань разом таким складом, то «Стайл» зможе знайти свою гру і догравати. Перепелкін не влучає. Міг ще один м'яч забувати Перепелкін тут, але ні. Карпашевський. Урошин. З м'ячем. 10 секунд. 7. Росецький. Треба пробити вже туди, зарядити і пробити цей м'яч. На цьому ми і завершимо. 3-6 на користь «Титану».